Вітання, з вами новини Роторі України, Тетяна Цвілає. На початку випуску коротко про головні події. Європейський досвід в українські школи. Міжнародний освітній форум за підтримки роторійців. Психологічна допомога у кризових ситуаціях. Роторі клуби Німеччини та України розпочали реалізацію спільного проєкту. Наш Богдан. Пам'яті великого актора присвячується. За кілька секунд ми розкажемо детальніше про ці та інші події. Важливі роторійські заходи в столиці України. У Києві завершили роботу семінар наступних президентів роторі-клубів, асамблея дистрикту 22-32 та ряд інших заходів, важливих для успішної діяльності дистрикту. Активна дискусія та ухвалення важливих рішень для діяльності роторі в Україні та Білорусі. У Києві пройшли важливі події – семінар обраних президентів роторі-клубів та асамблея дистрикту 22-32. Ніяких революцій, звісно, у нас замечательні традиції, їх потрібно учитувати. Із того, що я хотів би, може бути, чуть-чуть додати, а це вже було, це ще більша інтеграція України, в даному випадку, і Білорусі в мирове сообщество, більш активне участь в міжнародних програмах. У нас є прекрасний опыт, у нас є замечательные друзья в разных странах мира, это безусловно надо делать. Мы просто берем лучшее из того, что уже мы накопили за более чем 20 лет ротарианства в наших странах, не забываем этого, и вот это лучшее мы развиваем. Серед пріоритетних задач – збільшення членства, створення нових клубів та сприяння розвитку позитивного публічного іміджу роторів в суспільстві. Сергій Філіпов ознайомив учасників навчального семінару зі стратегічним планом діяльності дистрикту на 2017-2020 роки. На думку обраного губернатора, ротарійці мають не лише іншим допомагати, а й підтримувати один одного. Тому я хотів би предложити зараз нам всім побільше допомагати друг другу, не стесняясь цього. Помогая друг другу, мы тем самым сами, ротарианцы, становимся сильнее, и у нас появляется больше возможностей, в том числе и финансовых, для того, чтобы помогать тем, кто слабее. В команде Сергія Філіпова офіцери відомі добрими справами та досвідом діяльності в роторі. Микола Стеблянко буде представником губернатора дистрикту 22-32 в Україні в майбутньому ротарійському році. Чувствую большую ответственность, которая возлагается как на самого губернатора, так и на его представителя в Украине. Год, который начнется под темой створюючи зміни, то есть создавая изменения, я понимаю, что он как никогда соответствует именно ситуации в Беларуси и в Украине. Нам нужны изменения, причем изменения быстрые. Задача для нашего дистрикта стоит определенная. Уже пошел второй год нашего украинско-белорусского дистрикта. И нам постоянно нужно увеличивать членство, улучшать публичный имидж ротори и сделать все возможное, чтобы ротори развивалась в нашем дистрикте. Мы на самом деле восени мали таку стратегічну сесію нашого клубу, на якій ми обговорювали, де б ми його бачили через 3 роки. І, власне, що мені подобається в роторі, ця сталість розвитку і те, що воно передається, що те, що змінюється президента, це не сильно грає ролі. Важливо, щоб ціла команда була націлена на єдиний результат. На сьогодні дистрикт 22-32 – це 50 українських та 3 білоруських роторі-клуби. Олена Бондаренко в роторі-клубі «Мінськ-Сіті» вже більше 2 років. Із захопленням розповідає про клуб та його проєкти. Клуб небольшой, и мы говорим, что мы в тельняшках. Мы все более или менее подходим друг к другу по возрасту, по мышлению, по поводу наших проектов. Ну, например, из интересных расскажу. На протяжении нескольких лет наш клуб успешно сотрудничает и развивает это сотрудничество с организацией «Польская допомога». Это программа малых, средних грантов дипмиссии польского посольства. И мы являемся доверенным лицом. То есть они нам доверяют свои идеологически важные проекты. Мы сами также помогаем им, предлагаем варианты, что можно сделать, чтобы улучшить в Беларуси ситуацию, и вместе их реализуем. Вот, например, этим летом мы открыли пекарню в центре реабилитации и адаптации детей и подростков с особенностями развития, с особенностями опорно-двигательного аппарата.
Стратегії розвитку членства в Ротарі був присвячений тренінг, що його провів для офіцерів дистрикту спеціальний радник президента Ротарі Інтернешнл Пер Хеландер. До 1 липня минулого року багато в чому вас підтримували польські клуби. А зараз дистрикту потрібно самостійно працювати над збільшенням кількості членів. Рада директорів Rotary International прийняла рішення прикріпити до вашого дистрикту мене як спеціального радника. Але я не контролер. Я приїхав, аби допомагати та підтримувати. Результатом колективної роботи стало напрацювання програми конкретних дій з реалізації завдань на 2017-2018 ротарійський рік та стратегічного плану розвитку дистрикту 22-32. Березня – день народження Ротаракту, а протягом тижня, на який випала святкова дата, ротарійці світу відзначають Міжнародний тиждень Ротаракту. Рішення про святкування Міжнародного тижня Ротаракту Рада директорів Rotary International ухвалила чверть століття тому, у березні 1992 року. У ці дні ротарактівці відвідують засідання клубів-спонсорів та проводять спільні проекти з ротарійцями. Цього року вперше за останні кілька років у нас так вдалося скомпонувати і провести навчання обраних правлінь як на завершення тижня Ротаракту. Кілька клубів у нас робили міжнародні проекти, долучалися до таких промо-акцій. Я щасливий там ротарактівець, і це компонувалося в спільний відеоряд. Започаткований проект був Ротаракт клубом Київ Мультінешнл. Вдалося деяким клубам якраз от в цей тиждень прийняти нових людей. Також на ПЕЦ до нас приїжджали не тільки обрані правління, а й привезли клубу з собою потенційних своїх кандидатів. Потенційні члени в клубу мали змогу зануритись, поспілкуватися, поділитися своїм досвідом. Кожен місяць року у ротарійському календарі має свою тему. Березень – місяць, присвячений забезпеченню громад водою та засобами санітарії. За статистикою Організації Об'єднаних Націй, понад 660 мільйонів жителів нашої планети ще не мають можливості користуватися чистою водою. Вирішенням цих проблем Ротарі займається упродовж багатьох років. На сьогодні завдяки діяльності ротарійців майже 23 мільйони жителів Землі отримали можливість пити чисту воду. Більше 21 мільйона поліпшили санітарно-гігієнічні умови. Лише для забезпечення чистою водою здійснено ротарійських проєктів на загальну суму приблизно $550 мільйонів. Та виявляється, зовсім не обов'язково їхати до далекої африканської чи азіатської країни, щоб відчути, наскільки актуальними є на сьогодні проблеми санітарії та забезпечення водою. У напівзруйнованих будинках без водопостачання та каналізації живуть мешканці медико-соціального закладу для пристарілих села Ясіня на Закарпатті. Допомогти стареньким має спільний проєкт ротарі-клубів України та Словаччини. Програму підтримки медико-соціального закладу для пристарілих ротарійці розпочали ще у 2011 році. Зроблено чимало, але до створення нормальних умов для пацієнтів центру ще далеко. Глобальний грант на будівництво водопроводу, каналізації і системи очищення стічних вод для центру соціального обслуговування у селищі Ясіня. Так називається проєкт, який ініціювали ротарі-клуби «Ужгород-Скала» та «Кошице Класік» за підтримки Міждержавного комітету «Україна-Чехія-Словаччина». Вартість проєкту – $140 тисяч. Добру справу зголосилися підтримати чимало чеських та словацьких ротарі-клубів. Ініціатори проєкту сподіваються, що він знайде підтримку у ротарійців України і водопровід та каналізація у соціальному центрі будуть нарешті побудовані. Боротьба за звільнення світу від поліоміеліту – ще один із пріоритетних напрямків діяльності Rotary International. Результати роботи Національного комітету «Поліо Плюс» в Україні із подолання спалаху поліо отримало високу оцінку світової ротарійської спільноти. Голова комітету, названий губернатор дистрикту 22-32 Сергій Завадський, отримав престижну ротарійську відзнаку – «Regional Service Award for a Polio-Free World». Ця нагорода вручається за успішну роботу на регіональному рівні задля світу вільного від поліо. Безумовно, це як для мене, то це є нагорода не тільки особисто мені, а всій команді комітету Національного Поліо Плюс, а також всім ротарійцям України, які долучилися до боротьби з спалахом поліо. Я дуже вдячний всім їм, що ми спільно разом командою це зробили. Спалах подолано, але ризики залишаються. І треба працювати надалі. Наша мета, щоб кожна дитинка була захищена, допоки не буде повністю подолано у всьому світі вірус поліо.
this close. Yeah, this close. Two Tirek models. This close to making history. Of on Wentinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. Перший Rotary Business Intensive відбувся в Дніпрі. Говорили про оптимізацію та безпеку бізнесу. Не забули й про благодійність. Учасники заходу розглянули основні тенденції та зміни у податковому законодавстві, правила диверсифікації ризиків та інструменти оптимізації та інші теми важливі для успішного ведення бізнесу. Усі зібрані кошти, а це понад 13 тисяч гривень, будуть спрямовані на реалізацію спільного проєкту дніпровських Rotary-клубів «Дамо дітям шанс». Проєкт передбачає будівництво у Дніпрі спеціалізованого майданчика для дітей з інвалідністю. Європейський досвід для українських шкіл. Понад 400 учасників з України та інших країн Європи зібрав у Харкові перший міжнародний освітній форум. Репортаж Інни Серіоглу продовжує випуск. У Харкові фахівці з різних країн світу зустрілися, щоб обговорити проблеми розвитку освіти на першому міжнародному освітньому форумі. Вчителі, науковці, видавці навчальної літератури. Понад 400 учасників з України та інших країн світу об'єднав міжнародний освітній форум у Харкові. Нам приїхали гості із Фінляндії, із Польщі, із Литви, із Естонії, які займаються реформою образування у своїх країнах. І вони приїхали поділитися опитом, і велике кількість спікерів уже зі всієї України приїхали к нам в Харків, щоб розказати про те, як міняється образування, які пути вони бачать для того, щоб адаптувати нашу систему образування к тим потребностям, які виникають в обществі і які міняються з кожним днем. Першою темою обговорення стала реформа української освіти. Досвідом реформування у Фінляндії та Естонії з учасниками форуму поділилися експерт Європейської асоціації досліджень освіти Енне Сільвіасар та директор фінської гімназії Шильд Арі Покка. I think the main idea nowadays is that Я вважаю, що головне у фінській освіті сьогодні – те, як ми інтегруємо предмети в навчальний процес, і те, як заохочуємо вчителів у школах до співпраці. Наскільки я знаю, підписано контракт між Фінляндією та Україною щодо підготовки вчителів. Вчителі у Фінляндії мають досить високу кваліфікацію. І в ракурсі підготовки українських вчителів ми можемо співпрацювати. Про освітню реформу у Фінляндії та сучасну фінську освіту розповідає книга Арі Покка «Вищий клас. Шкільне управління по-фінськи». Вона вийшла у видавництві «Ранок» і була презентована учасникам форуму. В рамках форуму працювали численні майстер-класи, тренінги та круглі столи. Серед партнерів масштабного освітянського заходу – Rotary Club «Харків Надія».
члени нашого клубу грають тут головну роль, бо Світлана Фельдман, і це наш елект-президент, майбутній президент, і Юлія Павіченка, яка є координатором інтеракту, вони є засновником цього форуму. До них прийшла цікава ідея, і ми не могли залишитися осторонь, тому ми тут. Але це не тільки це ми робимо. Ми зараз ще тут стоїмо з виставкою робіт малюнків, які намалювали дітки, що знаходяться у відділенні онкогематології Харківської дитячої лікарні номер 16. Це фонд «Забота», з якими ми дружимо. Вони нам надали ці малюнки для того, щоб могли тут зібрати благодійні кошти, щоб допомогти купити ліки для цих діточок. Долучилися до організації форуму і майбутні ротарійці – хлопці та дівчата з інтеракт-клубу «Харків Надія». Учусь, 10 класс, впереди еще 11 институт, и меня это касается напрямую, потому что на данный момент явно наше образование не в рассвете, не достигло своего пика, и надо стремиться к чему-то большему. Міжнародний освітній форум у Харкові, планують організатори заходу, має стати першим в Україні постійно діючим комунікативним майданчиком, який об'єднає громадськість, владу та бізнес для успішної реалізації реформи освіти. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 2232. Діяльність ротарі-клубів в Україні та усіх куточках планети. Відкрий для себе світ Ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Hi there, I'm Robert Hall, and this is your Convention Minute. On behalf of the host organizing committee and Rotarians from the great state of Georgia, I'd like to personally invite you to Atlanta for the 2017 Rotary Convention. We can't wait to welcome you to celebrate 100 years of the Rotary Foundation. Come experience the energy of Hot Atlanta, music, shopping, dining, sporting events, arts and more. We have it all for you. We're planning a celebration to remember. Don't miss the centennial birthday party or our unforgettable host events, from barbecue and bluegrass to dinner at the World of Coca-Cola or the College Football Hall of Fame. Come celebrate with 11,000 local Rotarians, meet famous artists, CEOs, leaders from the top companies and institutions in the world. The 2017 Rotary Convention is an event you will not want to miss. Дізнавайтеся більше про ротарійський рух та небайдужих людей світу. Дивіться авторську програму Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці» у плейлисті за посиланням під цим відео. Рубрика «Ротарі портрет» продовжує випуск. Мауріціо Лонго – член ротарі-клубу «Київ-Софія». У ротарі з 2013 року. Ротарійську діяльність розпочав в Італії, в ротарі-клубі «Мілано Джордіні». Активний учасник всіх благодійних проєктів ротарі-клубу «Київ-Софія». Один з останніх – придбання резектоскопу для дитячого відділення Національного інституту раку. За освітою – бізнес-адміністратор. Заснував консалтингову компанію, яка надає допомогу італійським бізнесменам, що працюють в Україні. Захоплюється книгами та їздою на мотоциклі. Мріє про світ без бідності, насильства та нерівності. Життєвий принцип – залишатися чесним та небайдужим за будь-яких обставин. Кваліфікована психологічна допомога людям, які пережили кризові ситуації. Розпочато реалізацію спільного проєкту німецьких та українських ротарійців. Подробиці у наступному матеріалі журналістів програми «Новини Ротарі Україна». З людьми, які пережили війну та її наслідки, психолог Інга Місмаль, член ротарі-клубу «Конштанц Майнау», працює не один десяток років. І пропозицію клубу реалізувати проєкт надання психологічної допомоги мешканцям України підтримала не роздумуючи. Why we need it? It is people, when people are living under a high level of everyday stress. Потрібно допомогти людям, які вже досить тривалий час знаходяться в стані постійного стресу. Внаслідок такої ситуації люди почуваються беззахисними та хворими. І їм потрібно повернути впевненість у собі та віру в те, що вони можуть контролювати своє життя. Ініціатором проєкту став голова Міждержавного комітету «Німеччина-Україна» Олександр Кірюхін.
Все это началось пару лет назад, когда ко мне обратились медицинские психологи украинские. Сказали, что в стране ожидается серьезная потребность. Они тогда уже чувствовали, что так как люди находятся в серьезном стрессе в связи с различными событиями, с различными изменениями, которые в стране происходили, то наверняка они ожидали обвала в плане этой проблематики, проблематики людей, пострадавших от событий, травматизированных различными, ну, катастрофическими иногда событиями. И мы решили тогда попытаться начать организовать эту помощь. И случайно, я думаю, что не случайно, именно в моем клубе, член моего клуба, это немецкий клуб «Констанс Майнау», очень потрясающая женщина, Инга Мисмаль, которая уже много лет занимается этой работой в Афганистане. Они за последние два года, за 2015-2016 год, оказали помощь 100 тысячам людей в Афганистане. На нее работает 300 психологов медицинских, которых она обучила. Они во всех провинциях Афганистана оказывают эту помощь. В Україні проект знайшов підтримку двох роторі-клубів «Харків-Сіті» та «Харків-Мультинешнл». В течение двух лет мы собирались материалы, обобщались для того, чтобы выйти с этим предложением на получение Global Grant. То есть в роторе есть такое понятие, как Global Grant, который предоставляется для реализации проектов. И в этом Global Grant приняли участие два украинских клуба с города Харькова, вложили деньги в этот проект. Также средства выделил клуб «Констант Майнау» немецкий, и наш дистрикт украинский, и дистрикт немецкий. И Rotary International увеличил эту сумму в два раза. И на сегодняшний день этих средств достаточно для того, чтобы не только провести обучение психологов, но и предоставить онлайн-консультации для тех людей, которые в них нуждаются. Унікальна методика, за якою навчає працювати українських психологів Інга Мисмаль, швидка психологічна допомога. Because this is an approach we have developed over the last 12 years. Цей підхід ми застосовуємо вже 12 років. І застосовуємо успішно. Ми бачимо результати і маємо можливість отримати результат за короткий час. Фінальним етапом спільного проєкту ротарійців України та Німеччини має стати створення в Україні онлайн-служби психологічної допомоги. До ювілею великого актора стартувала всеукраїнська ротарійська акція, присвячена 75-річчю Героя України Богдана Ступки. Проєкт «Наш Богдан» був ініційований Ротарі-клубом «Київ». Українці мають можливість познайомитися із ретроспективою фільмів актора та фотовиставкою світлини з родинного архіву Богдана Ступки. Географія проєкту охопить усі регіони країни. Його вже підтримали Ротарі та Ротаракт-клуби Рівного, Ужгорода, Івано-Франківська, Харкова та Дніпра. На цьому у мене все. Повідомляйте про цікаві події у ваших Ротарі-клубах, і ми розкажемо про них у найближчих випусках. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Ротарі України у соціальних мережах. Добрі справи примножуються. Долучаємося. До зустрічі.